В Святому Євангелії Дух Святий названий Утішителем. Перед Вознесінням Ісус сказав: якщо я не піду, то не пошлю вам Духа Святого. Тому я мушу йти. І заспокоїв своїх учнів, сказав, що я не залишу вас ніколи, не залишу вас до кінця. І отже, ми з вами знаємо, що Господь сказав: пошлю вам Духа Святого, Утішителя. І отже, самого Христа знаємо ще одне божественне ім'я Бога – Утішитель. Утішитель, який прийшов до нас, щоб вічно перебувати з нами. Царю Небесний, Утішителю, прийди і вселися в нас. Промовляючи ці слова, ми молимось, щоб темрява не покрила нас. Як ви чули, сьогоднішнє Євангелія закінчувалося словами: «Я є світло». Світло, яке темрява не може перекрити. Тому ми промовляємо і молимо, щоб темрява не покрила нас, щоб ми не втратили світла Божественного, Утішителя. Утішителя від віри, від надії, а головне від любові. Всі дні після Пасхи ми очікували Утішителя. Це для нас були непрості дні молитви і згадування про хресну смерть Спасителя. В молитві надії ми очікували цього великого дня П'ятидесятниці, 50-го дня після Пасхи, коли Господь прийшов, пропослав нам Утішителя Духа Святого. П'ятидесятниця дає нам можливість відчути поклик перемоги над рабством, усвідомити себе вільними, духом і для духу створена людина. Хоч часто ми забуваємо про це, вдаємось в рабство матеріальне. Свято волі, свободи, бо вільний лише дух, матеріальне знає тільки рабство. Це свято радості, бо радість можлива тільки в дусі. Свято світла, адже тільки в дусі світить нам вічне життя. Свято людини, бо тільки приймаючи Духа Святого, людина стає справжньою людиною. Церква співає у П'ятидесятницю, святкуємо і Духа пришестя. Читаючи святих апостолів, стає зрозумілим, що історія християнської церкви почалась разом з приходом Святого Духа. Отже, сьогоднішній день – це день народження Церкви Христової, якою Господь опікується донині і буде опікуватися вічно. Тому що Церква Христова створена для нашого з вами спасіння, щоб ми могли єднатися тут в єдиній соборній молитві, молитися до Всевишнього Бога і приймати таїнства, які заповідав нам Христос. Мета нашого життя – народження від Духа, бо Дух дихає де хоче. І коли ми охрещуємо дитину, то дитина народжується від Духа, духовно. Вона приходить у цей світ. Віра в Духа, в радість в дусі, прийди і вселися, і очисти нас від усякої скверни. Безумовно, браті і сестри, що тільки Дух може очистити нас від гріха. І тільки Дух може дати радість, повну радість людині, якої вона прагне. Особливо це стосується людей віруючих. Не залишу вас сиротами, каже Господь, бо Він з нами, як я вже сказав, залишається назавжди. Своїм зішестям Дух виявив нам третю іпостась Святої Тройці, яку ми святкуємо в День П'ятидесятий, тобто сьогодні. Бо ми знали до цього Бога Творця і Ісуса Христа, Сина Божого. І ось в цей день П'ятидесятниці, цю 8-му неділю після Пасхи, якраз Дух Святий зійшов на апостолів, і Господь виявив третю іпостась Духа Святого. Бо ми віруємо в святу, живоначальну, нероздільну, нероз'єднану Тройцю. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Отже, браття і сестри, слава святій, єдиносущій, животворчій і нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святом Тройці, святом П'ятидесятниці. Дай Господь на всіх благословить.
Зараз